Dobrý odpoledne. Jestli dovolíte, já vám chvilku řeknu o naší skupině. Pocházíme z Lucka, z Ukrajiny, Volinské město a ze sboru Bratrské jednoty Baptistů Nový život. Takže moc rádi, že jste nás pozvali až sem, na takový kopci, líbí se nám vaše příroda a prostě rádi vidíme vás a jak nás pěkně vítáte a prostě cítíme se, jako jsme sestry a bratři Ježíši Kristu. Takže chceme říct, že nejsme profesionální jako sbor pěvěcký, ale prostě máme rádi našu službu, řekneme tak, a rádi zpíváme a rádi zpívat aj s váma. Takže náš zbor taky vás pozdravuje a těším se na ty chvály, které budeme teď mít. Já poprosím Vitali. Slava Ježíši Kristu, bratři a sestry. Хочу, щоб ми сьогодні зауважили один текст Святого Письма і порозумовували над ним. Просто навіжу вам один текст з Письма Святого, а хвилку над ним розмислимо. Це текст Євреїв, перший розділ, перший і другий вірш. Тобто є послання до Жидів, перший капітол, перший і другий вірш. Многократно а многими способами mluvíval Bůh k Otcu ústy proroku. V tomto posledním čase k nám promluvil ve svém synu, jehož ustanovil dědicem všeho a skrze něhož stvořil i věky. Багато людей думає, якщо вони не чують Бога, то вони думають, що він і не говорить до людей. Многі люди, які не хотіли слышать Бога, вони пересвідчені, що Бог ані не мовить к ним. Але цей текст ясно показує, що Бог завжди прагне спілкування з людьми. А в тому тексту читаємо, що просто Бог завжди хотів обіцянки з людьми. І в Біблії описаний весь план спасіння, як людина може знайти спасіння для своєї душі. А цілий план спасені є написаний в тето Біблії, як все може душа мати спасені. Також Бог говорить не тільки через Біблію, але через різні життєві обставини, через природу, яку ми бачимо. Бог мовить к народу не є нам через слово «све», але так і за ті діва, через діва, через природу, а різні такові віці. І Бог хоче, щоб ми не тільки слухали Слово, але й виконували його. І Он хоче, небо жада, не є нам ать з послухами, але просто ать ділами віцем. Я знаю, що у вашому краї, щоб стати мисливцем, треба 3 роки навчатися біля справжнього мисливця. Брат Рогє пересвідчений, що в вашому краї, поки чоловік хоче бути мисливцем, так мусить аж 3 роки все вчити тому. Є то так? Аж. Я думаю, та людина, яка хоче стати справжнім мисливцем, вона буде ходити за цим вчителем і слухати все, що він скаже. І не тільки слухати, а й робити. А той чоловік, який хоче тобто діла, určitě буде ходити за своїм учителем, а учиться, як то правдиве на діла. Ми називаємося послідовниками Ісуса Христа, і ми також йдемо слідом за ним, і хочемо виконувати все те, що він нам говорить. Ми так і ми наслідуватели Ісуса, а мусимо ходити за ним, а послухати, що він жіка нам. Хочу розказати одну історію. Одна жінка дуже хотіла мати собі новенький спорткар, кабріолет червоного кольору. Це повідати одну історію, як одна жена хотіла мати новий спорткар, авто. Так, щоб швидко могла пересуватися по місцевості, без проблем виїжджати на будь-яку гору. Аби рідко могла їздити сільницями, а на копці, з копцю, а так далі.
І вона приглядалася до цієї машини, і її бачили в автосалонах, на тест-драйвах. Окупувала тіхле автомобілі в автосалонах, тест-драйвах. І вона знала, що скоро буде її день народження, і потрібно було якось натякнути про це чоловікові. Віділа, що просто скоро буде мій народження, а просто не віділа, як на то затожити манжелові. І коли він запитав кохана, що ти хочеш, щоб я тобі подарував, вона не хотіла бути такою прямою і сказала, я хочу те, що розганяється від 0 до 100 за 4 секунди. І коли ж вони питали, яка моя міла, що би ти хотіла, аби ти дав як дарик, так вона просто так зі скромності жикала, ну я тоді хочу такого віць, яка за колік секунд це розбіжі від 0 до 100 кілометрів за 4 секунди. Скажіть. Так, і коли прийшов її день народження, вона очікувала отримати ключі від новенького автомобіля. Аж настав цей день народження, так вона очікувала достати ключі від авто. І коли відкрила коробку, вона побачила, що там напольні вагі. А от вже й не в крабіці, там була подлакова вага. Вага також розганяється від 0 до 100 менше як за 4 секунди. Вона так і розбігалася від 0 до 100 кіло за 4 секунди. Але вага – це зовсім не те, що вона мала на увазі. Але вбець не то, що вона хотіла. Вона думала, якщо чоловік почув її прохання, то він її і зрозумів. Мислила си, що її манжел лиш послухав, що вона хоче, так думав, що він тому розумів. Наш Бог хоче, щоб ми чули і розуміли. Але наш Бог хоче, аби ми послухали, а розуміли тому. Якщо зрозуміли, то погоджувалися з цим. А коли ж розуміємо, так просто були в годні діла то. Так, і робили це. І діли то. Колись до Ісуса підійшов один юнак і запитав, як мені спасти душу свою? Jedno Ježíš šel mladý a ptal se, jak mám zachránit svou duši. I on zvrnul uvahu junaka na 10 zapovědí, na Toru. Ten Ježíš obratil ho na Toru, na 10 zapovědí. Він хотів перевірити, чи взагалі цей чоловік здатний слухати Слово Боже через те, як промовляв Бог до отців. Ježíš chtěl rozumět, jestli ten člověk vůbec je hotov poslouchat, co říká slovo Boží. Junák řekl, da, já to vykonuji ještě z dětinstva. Ale ten říkal, no jo, já to všechno dělám, ještě z dětstva. Tedy Jisus řekl, tedy rozdaj svý majetok i budeš spasen. Pak Ježíš mu řekl, tak rozdaj svůj dům nebo všechno, co máš, а будеш спасений. Я думаю, що він так добре почув, він зрозумів, але мабуть не погодився з цим. Молоді учителі добре тому слухав, але не внімав, а си не хотів то робити. Так, і мабуть він цього не зробив. Учителі тобто він не робив. Інший приклад про ще одного чоловіка, якого звали Закхей. Інший приклад про Закхею. Він хотів побачити Ісуса, хотів почути. Він хотів бачити, а слухав Єжіше. А коли почув, то й зрозумів. А коли ж слухав, так розумів. І коли зрозумів, погодившись, зробив так, як сказав Ісус Христос. Аж урозумів, так уділав то так, як жадав Єжіше. Це є гарний приклад для нас. То є п'єтний чоловік про нас. Щоб ми мали свою увагу на тому, що Слово Боже, воно не просто так сказано. Аби ми позорували, що просто Слово Боже не просто так зні. Щоб ми пам'ятали, що Бог сьогодні говорить до нас. Аби ми пам'ятували, що днеска Бог жіка нам. Ми знаємо, що Бог говорить, прийдіть до мене всі, і я вас заспокою.
Он určitě zve k sobě a říká, ať přijdou k němu všichni a dám vám svůj pokoj. Ale my думаем, ну то хай всі приходять, але мені це не потрібно. А ми умислі на то, ну ать всіхні йдуть, але я то не потребую. Бог хоче, щоб ми виконували кожне його слово. Але Бог хоче, аби кожне слово сповнили. І хочу закінчити запитання. А скінчимо то отаском. Чи чуєте ви сьогодні Бога? Слышите ви Бога днеска? Амінь. Амен. Jeremí 15.3. A zpívali píseň Božího služebníka Mojžíše a píseň Beránkovi. Veliké a podivuhodné jsou tvé činy, Pane Bože všemohoucí. Spravedlivé a pravdivé jsou tvé cesty, králi národů. Se pokoří
a bude se modlit a vyhledávat mě a odvrátí se od svých zlých cest, tehdy je vyslyším z nebes, odpustím jim jejich hřích a uzdravím jejich zemi. Thank you.
uznejte Hospodinu, protože je dobrý, jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Bohu, Bohu, jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Pánu, Pánu, jeho milosrdenství je věčné. Jedině on koná veliké divy, jeho milosrdenství je věčné. Thank you.
Skutky 16:31. A řekli mu oni, věř Pán Ježíše Krista a budeš spasen ty i všichni, kdo jsou v tvém domě. Milují tě vroucně, Hospodine, moje sílo.
Hospodine, skalní štíte můj, má pevná hrzi, vysvoboditeli. Bože můj má skálu, utíkám se k tobě, štíte můj a romy spásy, nedobytný hrade. Thank you.
Job 5:8. Spíše bych se dotazoval Boha a svoji záležitost předložil bych Bohu. Thank you.
8. Všechny čtyři bytosti, jedna jako druhá, měly po šesti křídlech a plno očí, hledících ven i dovnitř. A bez ustání dnem i nocí volají: svatý, svatý, svatý Hospodin, Bůh všemohoucí, ten, který byl, který jest a který přichází. Učinil veliká světla, jeho milosrdenství je věčné. Slunce, aby vládlo ve dne, jeho milosrdenství je věčné. Měsíc a hvězdy, aby vládly v noci, jeho milosrdenství je věčné.
Thank you.